1 вересня за шкільні парти вперше сяде майже 2500 першокласників. А от останній рік навчання у школі розпочнуть близько 1500 учнів 11 класів. Їх цього року менше. Багато школярів вирішили вступати після 9 класу. Школи Тернополя до початку нового навчального року вже готові, наголошують у міському управлінні освіти. Школи готові і садочки до початку навчального року. Об'їзд ми провели 2 комісіями. Хочу, користуючись нагодою, подякувати і колективу, і батькам. Вкладено багато зусиль, коштів, сил, енергії. Поповнена матеріально-технічна база, закуплена техніка. Так що ми раді зустрічі з учнями. 4 мільйони гривень з міського бюджету виділили на ремонти шкіл і дитсадків. В управлінні освіти запевняють, хоч на усі навчальні заклади міста сума невелика, використали їх ефективно. У тернопільських дитсадках та школах ремонтували вікна, дахи, щоб новий навчальний рік діти розпочали у затишних і теплих класах. Ремонт дахів проводилося в кількох дошкільних закладах і в загальноосвітніх закладах. Це проблеми наші. Так як проблеми з дорогами, так і з дахами щорічно ми здійснюємо такі ремонти. Завершується ремонт фасаду української гімназії і 4-ї школи. Найбільше пощастило дошкільному навчальному закладу номер 18. Там за капітальний ремонт узялися меценати. Загалом у Тернополі відкрили у вже існуючих дитсадках 14 нових груп.